Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В Миколаєві закрили обласну дитячу інфекційну лікарню. Кінологи Миколаївської нацполіції розповіли школярам про особливості своєї роботи. В Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна завершився літературний конкурс «Війна очима дітей». Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Через аварійність будівлі у Миколаєві закрили обласну дитячу інфекційну лікарню. Пацієнтів перевели на лікування до інших медичних закладів міста. 7.03 з'явилася тріщина. Власне, з цієї тріщини і почались основні тріщини по всій лікарні. 11.03 ми наклеїли перший маркер, який також тріснув. Будівельна організація провела експертизу. Висновок – існує небезпека руйнування будівлі. Ми вжили відповідних заходів, звернулись до управління капітального будівництва, була підготовлена робоча група, яка 1 числа виїхала на місце, подивилася ситуацію. Вчора на ранок був повторний виїзд сюди. На жаль, ми побачили, що тріщин стає більше. До 19 години 2 квітня всіх пацієнтів перевели до інших лікувальних закладів. 15 пацієнтів переведено до обласної дитячої лікарні, 6 пацієнтів – до дитячої інфекційної лікарні і 8 пацієнтів було переведено в обласну дорослу інфекційну лікарню, де для всіх пацієнтів забезпечено якісні умови, а найголовніше – якісний лікувально-діагностичний процес. Заступник головного лікаря обласної дитячої клінічної лікарні Сергій Сирацький каже, до переводу пацієнтів з інфекційної лікарні підготувались за 1,5 години. Сумарно ми прийняли 16 діточок, з яких 5 було госпіталізовано до приймально-діагностичного відділення, та 11 діточок ми прийняли у імуно-інфекційне відділення. За цей час була підготовлена госпітальна база, ліжка, харчування та 100% було забезпечено лікувальний процес. Лікарня може прийняти ще дітей з інфекційними патологіями. До обласної інфекційної лікарні, де лікують дорослих, перевели 8 дітей. Нічого не скорочували. В нас є резерви по палатах, по боксам, куди ми і поклали, госпіталізували хворих дітей. Начальник управління охорони здоров'я Павло Георгієв каже, персонал лікарні буде працевлаштований. На сьогодні всі співробітники будуть працевлаштовані. Частина співробітників вже працюють у дорослій інфекційній лікарні, забезпечують лікувально-діагностичний процес для дітей, які переведені. Частина в обласній дитячій лікарні. Працівники дитячої інфекційної лікарні, побачивши журналістів, повідомили. Нам сказали подзвонять, але пропонували нам на декретні місця. Извините мене, на декретні місця. Смисл який йти туди працювати? На місяць, на два, на півгода. З декрету вийде чоловік, я обов'язана буду йти. Для зведення нової будівлі дитячої інфекційної лікарні розглядають територію обласної інфекційної лікарні. Втім, коли саме розпочнеться будівництво, поки невідомо. Сьогодні ми відправили туди проєктантів та наше УКБ, щоб вони попередньо подивились по будівельних нормах, наскільки це можливо. Попередньо це можливо. Необхідно подивитись усі розрахунки, подивитись відведення землі, інженерні комунікації і так далі. Яка доля чекає на аварійну будівлю лікарні, вирішуватимуть депутати обласної ради. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники кінологічного центру Національної поліції завітали до вихованців дитячого санаторію «Південний». Розповіли про особливості роботи та продемонстрували вміння своїх собак. Дітей познайомили із поліцейськими собаками – Блондою, Бароном та Каріліолою. Продемонстрували вміння та навички тварин, за допомогою яких безліч розкритих злочинів. Діти спостерігали за діями службових собак, які виконували спеціальні команди інструкторів-кінологів. Загальний курс дресирування та затримання умовного правопорушника. Злочинець.
можу виконуватися право затримання злочинця. Показали і пошук по сліду мовного злодія та визначення ним, в якому місці сховані кінологами речі та заборонені предмети. Пошук взуття, яке йому дадуть занюхати. Собачка прям носиком своїм висовує носик і дивиться. Мені дуже сподобалось, особливо великий собака. Мені сподобалось, як цей собака знаходить черевик за черевиком. Ще запам'яталося те, що собака добре виконує команди. Там їм показують, і вони все самі виконували. Мені це найбільше сподобалось. Ми святкуємо 25-ту річницю створення кінологічної служби в системі Міністерства внутрішніх справ України. Разом з працівниками кримінальної превенції було проведено показові виступи в дитячому санаторії Південному. Були показані виступи з нашими службовими собачками, а саме було проведено загальне курсу дресирування, затримання умовного злочинця, вибірка речей, а також пошук вибухових речовин. На конусах. Після всі бажаючі приміряли на себе амуніцію, що використовують кінологи для тренування собак та спецодяг поліцейських. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна нагородили учасників міського літературного конкурсу «Війна очима дітей». Прийом робіт тривав протягом 5 місяців. Ініціювали конкурс члени Миколаївської міської асоціації ветеранів Афганістану та антитерористичної операції. У конкурсі взяло участь 18 дітей. Серед них 8-класниця Катерина Іщенко. Її твір називається «Заради миру». Страшно чути про війну з книжок чи з телевізора, але ще страшніше від своїх близьких. Мій дядько є учасником АТО. Брутальний та мужний чоловік, але після повернення з окупованої території його життя кардинально змінилося. Єдиною метою для нього стало встановлення миру. І це те, до чого ми всі маємо прагнути. Особливо у наш час, у час військових дій на Донбасі, у час взагалі багатьох військових дій у світі, це дуже актуально, це потрібно висвітлювати, про це потрібно писати. До конкурсу допускались літературні твори різних жанрів. Головна вимога – воєнна тематика. Оцінювалось, щоб це були особисті думки, щоб це було не плагіат, щоб це було щиро, відверто. І творча креативність навіть в цих роботах. І любов до батьківщини, України також це оцінювалося. Я скажу, що кожна робота – це філософія кожної дитини. Вони дуже мудрі, діти наші. І є чому повчитися саме у нашої молоді. Візьмемось, друзі, за руки, бо разом ми – велика сила. Любов'ю і вірою запалюємо свої серця, бо наше майбутнє – це наша країна. Для військових дій потрібні люди, які… Люди, вони добровільно йдуть на війну, щоб захищати свою батьківщину, тому про них треба згадувати та пам'ятати. Після того, як діти презентували свої роботи, організатори конкурсу вручили всім учасникам подарунки та грамоти. Общее впечатление сказала, що діти мислять нестандартно, видно, що це було. Загальне враження, що діти мислять нестандартно. Видно, що це були слова від душі. Це не добирають книжкові вирази. Знаєте, штампом «Я не хочу війни». Було видно, що діти розмірковують, і кожен сприймає мир по-своєму. Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 19-й годині. Гарного вам вечора!